Нацбанк припинив випускати монети номіналом 1, 2, 5 і 25 копійок. Карбуватимуть тепер лише 10 і 50. Це істотно змінить принцип формування цін під час оплати готівкою. Про нові правила розрахунку на касах дізнаємося далі. Нацбанк припиняє карбувати монети дрібного номіналу. Тепер у разі нестачі копійок суми в чеках округлятимуть за математичними правилами. Сума до 4 копійок округлюється до меншого, а від 5 до більшого десятка. Якщо ми рахуємо від 1 копійки до 4, то це виграють люди. Якщо від 5 копійок до 9, виграють ті, хто торгує. Також Нацбанк планує повністю позбутися банкнот номіналом 1 та 2 гривні, замінивши їх новими монетами. Нині таких випустили вже близько 7 мільйонів. Тож згодом паперові еквіваленти вийдуть з обігу. Але не всі українці раді таким змінам. Маленький, неудобний. Ну, легко перепутати з другою мелочью. Нормально, ну как-то не придаю этому значения особо. Я считаю, нужно улучшить, как бы, чтобы была более она четкая, более, не знаю, может быть, какая-то интересная, какую-то особенность в нее внести. Так, в принципе, я рада, что появились такие монеты. Загалом з обігу зникне понад 8 мільярдів монет дрібних номіналів. За рахунок таких нововпроваджень регулятор має намір заощаджувати близько мільярда гривень на рік. Утім, експерти кажуть, це показник значної інфляції в країні. Це, безперечно, такий показник не просто визнання Національним банком доволі суттєвої інфляції, а і, скажімо так, те, що Національний банк з цим змирився. Погоджується з тим, що окей, ну і хай, і бізнес, давайте там округлимо, а потім до гривні дійдемо, да? І гривні буде нічого коштувати і так далі. Такий шлях не найкращий для національної валюти. А ось уже з наступного року Нацбанк анонсував випуск монет номіналом 5 і 10 гривень, які згодом теж замінять банкноти. Ксенія Барвіненко, Ліна Зеленська, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер».